Людоньки, всім привіт! Не так часто в мої руки потрапляють запаковані автомобілі концерну VAG. Ми говоримо на моєму каналі в основному саме про автомобілі Volkswagen, Skoda, Audi і Seat. І сьогодні в сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про дві фішки, якими укомплектований цей автомобіль, в якому я зараз знаходжусь, і які зустрічаються не так часто. І, ну, коротше, збіг обставин, хочу розповісти вам, як працює вбудована система сигналізації заводська, яка йде навіть у автомобілі з Німеччини, при тому, що там ця штука не дуже популярна, за шум, за зайві якісь звуки там можуть навіть покарати. Тому сигналізації в автомобілях з Німеччини і з Європи взагалом зустрічаються дуже і дуже рідко. А також інша функція, я дуже часто у своїх відео показую, фаркоп, дивіться, викидається, ховається, все те інше, але як насправді працює, як веде себе автомобіль з фаркопом, мабуть, ніхто ще не бачив, окрім власників таких автомобілів, які мають фаркопи, які до нього хоч раз причіпляли прицеп. Отже, почнемо з сигналізації. Дуже часто на автомобілях з вбудованої з заводу сигналізації на стіжці водійських дверей, водійської взагалі лівої сторони, знаходиться отака кнопочка, на якій намальований автомобіль, всередині намальовано якісь... коротше, хвилі і клавіша OFF. Тобто, коли ця кнопочка не горить, по замовчуванню сигналізація вимкнена. Можна натиснути і сигналізація вимикається. І можна залишити, щоб вона працювала. Як це працює в реальному житті? Конкретно я роботу цієї опції випробував в одній із поїздок в Німеччину за автомобілем. Коли ми купили один Passat B8, в якому була ця клавіша на стіжці, і поїхали шукати інший автомобіль, в цей час ми приїхали на огляд, а власник цього B8 Passat, який ми вже купили, сидів всередині автомобіля і потроху його, можна сказати, вивчав. Тобто на ключах, на звичайних, він натиснув клавішу замикання автомобіля. От, автомобіль замкнувся, і замовник, клієнт сидів всередині автомобіля, щось там розглядав, він рухався, щось робив, можливо, трішки почав хитатися, і ми почули, як у автомобіля просто спрацювала сигналізація, почав автомобіль голосно кричати. Як це виглядає на реальному прикладі, зараз можу вам продемонструвати. Здається, тут є невеличка затримка по часу. Спрацювання. О, запрацювала, бачите? Тобто у автомобіля є вбудовані датчики об'єму. І вимикаємо ключиком. Вбудовані датчики об'єму і також вбудована сирена сигналізації. Показую автомобілю, що я до нього підійшов, що я його відкрив, що я повернувся і можна сигналізацію його знімати. Отак це працює. Тобто всередині в автомобілі є датчики об'єму, ви можете стукати по колесу, ви можете все, що завгодно штовхати цей автомобіль. Але як тільки ви проникаєте всередину, всередині починаються якісь рухи, сигналізація спрацьовує. Датчики об'єму знаходяться ось в цьому місці. В Шкоді вони виглядають і в Сіаті трішки по-іншому. Вони можуть бути направленого типу, але у Гольфа, наприклад, зараз ми в Гольфі, Пасаті, виглядають вони отакво. Я вважаю це рішення, таку систему, досить непоганим, тому що коли ви купуєте автомобіль, заморочуєтеся з установкою додаткової якоїсь сторонньої системи, їх потрібно подружити з вашим автомобілем. Це складно, це додаткові кошти якісь. Тут заводська система і працює, в принципі, непогано, все своє відпрацьовує. Встановлювати окремо, навіть якщо цієї сигналізації не було, ну, не знаю, я не сторонник сигналізації. Тобто, відваливши на таку сигналізацію для такого автомобіля, там, $200-300, по суті, ви прийдете і дізнаєтеся, що у вас розбите скло, у вас виє ваш автомобіль, ви приходите, вам сигналізація про це сповіщає, ви вискакуєте, бачите, що у вашому автомобілі розбите скло, і по факту вам потрібно, ви заплатили $200-300 за сигналізацію, і ще тепер потрібно доплатити $50-100 ще й за скло розбите. А так у вас буде просто розбите скло. За додаткову сигналізацію ви не платили нічого. Моя позиція така, що якщо ви хочете захистити свій автомобіль від того, щоб його не вкрали, не угнали, краще поставте декілька систем блокування. Коли хтось довго сяде, помучиться і не зможе з ними розібратись, він автомобіль, скоріш за все, залишить або забере його на евакуаторі.
Тому не заморочуйтесь на питаннях сигналізації, думайте, що вам конкретно потрібно, сигналізація чи все-таки блокувальні різні системи, щоб автомобіль нікуди не поїхав. А тепер давайте подивимося, як працює, як реагує взагалі автомобіль, коли до нього причепили прицеп. Щоб проілюструвати роботу електронних і механічних, технічних систем автомобіля, мені до нього довелось причепити прицеп, загнати на нього квадроцикл, під'єднати цю всю справу. Тут все по оригіналу зроблено, оригінальна розеточка зі спеціальним перехідничком. Дивіться, як це все працює. Тут є така кришечка, спеціальний перехідничок знімається, кришечка це все діло закриває. Сама кришечка, сам порт електронних систем знаходиться от-от-во. І от таким чином він встановлюється, кришечка упирається в такий упор. Відкриваємо розеточку і приєднуємо, як же незручно, однією рукою. Приєднуємо до автомобіля. Причіп. І тепер йдемо дивимося, що він нам скаже на бортовому комп'ютері. Вмикаємо запалення автомобіля. Дивимося, чи буде він на нас сваритись. Так, лівий габарит показує нам. Що ще? Нічого. Давайте попробуємо завести автомобіль. Завівся. Нічого не каже. Має сказати. Починаємо їхати. Нічого не каже. Добре. Розповів на словах, не виходить це все виявити. Коли ви підчіпляєте причіп до автомобіля, у вас отут з'явиться повідомлення про те, що асистент моніторингу сліпих зон. І також дивимося, задній парктронік в нас став недоступний, працює тільки передній, навіть бокові перестали працювати. І в нас на цьому, на екранчику, ілюструється те, що до нас дещо причеплено. Дивимося в камеру, бачимо дійсно, що в нас є причеп. Добре, через камеру можна досить непогано це все контролювати. Також, коли ви вмикаєте, бачите, сигнали повороту, з'являється така одиничка і поворотники на тахометрі. Тобто ілюстрація того, що в автомобілі працюють поворотники, є тут, у прицепа є тут. Є. А тепер найголовніше, коли ви причепили до автомобіля прицеп, в технічному плані автомобіль починає себе вести також трішки по-іншому. В першу чергу гальма, їх потужність збільшується як мінімум відсотків на 20-30. Автомобіль стає трішки різкіше гальмувати. Отак от реагують автомобілі Volkswagen на те, що ви до них щось чіпляєте. Бачите, навіть показує на причіп на системі мультимедіа. Перевірте задній лівий габарит. Але в нас габарити працюють. Це, можливо, якась помилочка. Друзі, отакі вбудовані системи, отак по електроніці працюють і сповіщають вас про якісь параметри руху. Сучасні автомобілі, так це працює на платформі MQB. Golf 7, Passat B8, Tiguan, Touran, Caddy і всі інші автомобілі такої платформи MQB. Якщо відео вам сподобалось, якщо інформація сподобалась, тисніть вподобайку. Якщо у вас є, можливо, щось я не показав, можливо, я не встиг щось доперевіряти на цьому автомобілі під час його експлуатації з сигналізацією або з причепом, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях цю інформацію. Нехай інші, хто буде заходити, дивитись це відео, розуміють, знають, як можна ще користуватись цими автомобілями. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!